Леся Українка. Хто вам сказав, що я слабка? Хто вам сказав, що я слабка? Що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука? Чи пісня й думка кволі? Ви чули? Раз я завела жалі та голосі. Тож була буря весняна, а не сльота осінні. А восени, яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакуча верба злотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.